Усім привіт! Ренокінго 2, 1,5 дизель, заміна шарових. Шарові нас пройшли ось такий от кілометраж. Вони ще рівні. Зняв колесо. Зараз буду гайдати. Ось так от візьмусь і буду гайдати. А ви дивіться на шарову. Бачите, там вже мокре. Зараз ще буду. Поки ми ще починаємо відкручувати усе. Заливаємо. Тут є така прорізь. Проникаючою змазкою. Для того, щоб нас відкисала вона. Тут нас все відвели, залили. Ну і беремо дощинку, ставимо ось так от. Ось тут коло шарової. Ну і б'ємо ударами. Підклав під рычаг, щоб він підопустився.
З іншої сторони, все точно так само. Всім удачі, до нових відео. Нехай ваші шарові гарно ходять. Пока-пока.